В ніч на 1 березня оперативники сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків Слов'янського міськвідділу міліції за участі спецпідрозділу «Беркут» ліквідували точку з продажу наркотиків. Будинок наркоторговця розташований на околиці міста, і дістатися будівлі непоміченим дуже важко. Втім, бійцям «Беркуту» знадобилося кілька хвилин, адже вони вже не вперше проводять такі спецоперації. Поява міліції для господаря будинку і його гостей була цілковитою несподіванкою. За кілька секунд наркобізнесмен опинився в кайданах. За діяльністю бізнесмена-злочинця оперативники спостерігали з того часу, як отримали інформацію про збут наркотичних речовин. Провели оперативну закупівлю. Це і стало підставою для постанови суду на обшук помешкання. Ми проводили обшук постановлення суду. Цель була ізяття наркотичних психотропних веществ. Согласно возбудженого уголовного діла в отношении Курбатова по статті 307, частина 1 Уголовного кодексу України – збит наркотичних психотропних веществ. Обшук помешкання тривав 2 години. В результаті у безробітного бізнесмена оперативники виявили і вилучили значну суму грошей, пакет з білою порошкоподібною речовиною і приладдя для зважування і фасування наркотичної речовини. Підозрюваний вини за собою не відчував. І пояснити, звідки взявся білий порошок, не зміг. Електронні весони валяються дуже давно. Очень давно, я даже не помню, по какому поводу. А вот с белым порошком, честно говоря, я никак не могу объяснить это. Не могу объяснить происхождение этого белого порошка. Підозрюваного затримали і доправили до міськвідділу міліції. Вилучені речові докази направлять на експертизу. Ізято ряд веществ порошкообразних, по яким буде проведено дослідження. В ході цього дослідження, експертизи, буде вже определенний вивод зроблений. І знайдено денежні средства, по яким також точно буде проведена експертиза на предмет посторонних каких-то веществ на слоєнні. І, опять же, все це після проведення експертиз буде прийнято рішення. Наразі триває слідство. За статтею Кримінального кодексу України, підозрюваному за збут наркотичних речовин загрожує до 8 років позбавлення волі.